Друзі, вітаю! В ефірі рубрика «Дай лапу». Ми розповідаємо вам про котів та собак, які мешкають у ЛКПЛЕВ. А про кого розкажемо сьогодні, дивіться далі. Його знайшли на вулиці Грінченка. Ла! Він там бігав, всіх потішав. Зразу було видно, що це породиста, домашня собака, тобто це дратхар. Це така мисливська порода собак. Вони дуже енергійні, вони люблять побігати, і тому ми припускаємо, що він загубився. Можливо, люди досі беруть таких собак на полювання, і вони там часом губляться. Тобто це така поширена ситуація. Ви можете подумати, що це старий дідусь, бо в нього борода, вуса. Ні, це молодий хлопчик, в нього молоді очі, він дуже жвавий. Він трошки неслухняний, тому що вольовий, молодий, опутий, веселий хлопець. Ми шукаємо, в першу чергу, його старих власників, тому що, можливо, в них добрий тандем, тобто він любить своїх господарів, вони його люблять, просто загубився. Якщо ж ні, якщо ж власники – це погані люди і його покинули, ми шукаємо тоді для нього вже нових, хороших, відповідальних людей. У нього було ДТП, тобто він потрапив, скоріш за все, що під якусь машину. Ми зробили йому знімочки і побачили, що в нього йде перелом хребта. Тобто один з хребців він тріснув. І було прийнято рішення, ну якихось патологій неврологічних не було, він все відчував. Було прийнято рішення залишити його в нас на стаціонарі, ну, тобто з обмеженим простором, щоб він не міг нікуди ходити, пересуватися і якихось надлишкових рухів створювати. За той час, поки він в нас перебував, він сам хребець зрісся, і зараз він адекватно собі бігає, ходить, і якихось патологій проблем немає. Зараз він адекватний, стабільний, тобто якихось проблем зараз на даний момент немає. Він адекватно гарно їсть, адекватно гарно гуляє і хоче до когось додому. От і все. Друзі, ось такими були історії цих тварин. Про інших мешканців ЛКПЛЕВ ми розкажемо вам у наступному випуску. Па-па!